Трошки про землю, тому що все робиться під шумок в нашій країні, От під шумок всіх тих Нормандів, вони пропхали таку цікаву поправочку, а всі це проковтнули, ніхто на це не звернув увагу. Без згоди орендаря землі, ви не зможете продати цю землю, навіть якщо вони запустять ринок землі. Ну ось, на оскільки довгострокова оренда фактично всіх основних земель є, Ну то навіть якщо і ведуть ринок землі, дозволять вам продавати, ви нічого не продасте. Без згоди рендаря ви не можете. Викріпаки далі. Я би хотів запропонувати вам кілька цифр стосовно Голландії і України. Просто порівнювати їх і нас. Починаємо. Голландія має ту саму кількість гектарів, що і в нас півтора мільйонів. Але у нас вони дають мільярд прибутку, а в них 76 мільярдів прибутку. У 76 разів більше. Та сама кількість землі, яка обробляється, у нас дає мільярд прибутку, в них 76 мільярдів. У нас на 42 мільйонів гектарів це вся наша земельна така, земельні ресурси, наші, можна сказати, є 35 тисяч фермерів, а в них всього навсього на 2 мільйони, що в 20 разів менше. В два рази більше 54 тисячі фермерів. Що це означає? Це означає, що у нас при величезній кількості землі фермерів нема. А в них при значно меншій кількості землі набагато більше фермерів. Тому наступна цифра вам е, продемонструє, що виявляється все тому, що у нас на одного фермера припадає 1200 гектарів, а в них на одного фермера припадає всього нас у скільки там? 33. Розумієте пропорції? Я до того, що у нас тільки крупні землевласники є власниками нашої землі. У нас убитий малий середній власник на землі і фермер. Про агрохолдинги. Ця цифра також є на вашому екрані, щоб ви розуміли, якраз вони станом на зараз. Це без ринку землі, майже третину землі вони обробляють 29% всіх угідь і більше 6 мільйонів гектарів. Зараз я на ваших екранах запропоную вивести перелік найбільших землевласників. Тому що ті люди, які якраз і найбільше скуплять, уже існуючі в своїх орендах землі, якраз ті і стануть ті власниками. Отож, на першому місці олігарх Бахматюк, який став земельним власником тоді, коли шість обленерго продав Росукренерго, фірташу тоді став великим землевласником, має півмільйона тисяч гектарів. На другому місці пан Веревський, який походив по всіх політичних силах. Депутатом є фактично від всіх фракцій, майже стільки само. На третьому місці по найбільших зараз землевласників власників є американська корпорація, більше 400 гектарів. Далі друг Петра Порошенка Косюк, який навіть в адміністрації президента працював при Порошенкові і є його ну, близькою людиною. Далі Іванчик, це той який Салатейра, здається, його, його мережа. Харчування має 250 тисяч. Далі Саудівська Аравія, корпорація, яка зареєстрована на Саудівську Аравію. Араби мають 200 тисяч зараз в управлінні гектарів земель. Регіонал Журавльов на 11-12 місці Порошенко, який так дуже сильно проти землі, зараз має більше як 100 тисяч в управлінні 100 тисяч гектарів. І група Приват ну, через свої агрохолдинги, близьких людей до Привату, має також майже стільки, скільки Порошенко. Ось все це накладіть на ринок землі і будете мати, хто стане власником. Ось все. І віддали. І причому без аудиту хочуть віддати, без кадастру на 40% всіх земель. Вони не кадастровані, без мінімальної ціни, тобто можна за гривню продати, не встановлюється мінімальна межа продажу. Про це теж мало хто говорить. Можуть купляти юрособи, Зараз туди ще залізуть іноземці, тоді Росії взагалі воювати не треба, зайдуть і куплять. 200 тисяч гектарів в одні руки. Ну, може, навіть і знімуть цю норму, так вони собі розіб'ють, по кілька фірм все одно будуть мати. Без перевірки покупця не буде держава перевіряти, хто купляє. Більше того, без перевірки походження грошей, тобто всі брудні, корумповані гроші можуть политися на скупку земель. Держава не бере на себе. Зобов'язань перевіряти походження грошей на купівлю українського основного ресурсу. Ну і основне, про це я вже сто разів сказав, не можу вже про це далі говорити. без заможного селянина. Тому що 28 років він знищувався. Держава робила все для того, аби в Україні не було заможної людини в селі, яка могла би стати власником, власне кажучи, того ресурсу, на якому вона працює. Все це до чого? Тут при чому тут. Форман цей нормандський формат, при чому тут дев'яте число. Великому рахунку ні при чому, просто в якийсь момент є така підозра, просто вже не буде що боронити.